я тут двое суток от совсем вторым элементом провозился. Чи якийсь есть результат приема? Понял. Так, быстренько попробовать вот этот второй элемент откинуть, взять. Сейчас я вот этот элемент другой скину. Момент, чтобы меня тут не жахнуло. Так. Вот это уля. Откинул все я. Другий элемент, сейчас на одном тільки, це на одній рамці, тільки, вона тільки одна рамка. Сейчас на лучший прийом? Ні, я з дырки USB пішов. Було плюс 20, 4 на 9 балів утік USB прийом. Ага, понял, то я, все, я ж, Туля, я ось бачу, то прийомник тут кричалося у себе у двом трансивері. А ты больше нашей громкости не стало хватать. Сейчас я опять втыкну секундочку, бо надо тут мовочки заробить. О, и сразу задолакал на приеме. Это прям даже заметно, что я себя на контрольном приемнику держу. Я це тільки провод винімаю туди, землю тільки вставив, і чую, о, пропала станція, немає. Так бачу, наче все робить, але ж пропала. Тільки втикнулося назад, і вже забалакав опять у трансіверів там, в другому. А це тобі дощика різниця, так що роботи проти валюсики, прийом. Der Förderturm wird es nicht sein. Da kommen wir gerade her. Так, ну, пока так оставлю, пока хай потрудиться, там ще другу катушку ж хочу намотано вже, може буде пробувати якийсь другий варіант, побачу там, що воно вийде. Давай, Толь, тоді пізніше встретимся, я там зараз трошечки піду перечку. Ну, давайте тоді, ребятки, поки времено трошки перекурити, бо там ще можна буде полчасика позаніматися. Кула, зараз як знайду там якийсь ще мікрофон зі шнуром, тоді включуйся, прийом. Давай тоді, все, пока. Толя, оставайся, дивись, там можна повоюй тут, чи з кимось там зв'язок проведеш. Або ж там побесідуєш з кимось, я поки не буду включатися, прийом. Та, що, я тут Соловейко появив, та кончилось світло. Каже, що воно одинаково різниці немає. Нема. Зараз перейду на те саме. Бо це ЯНР 132. А як ти мене приймаєш, то вище чи хуже, що я тут двоє суток з цим вторим елементом провозився, чи якийсь є результат прийому? Я поки не бачу прийому. Ага, понял.